Від диму вас захистить апарат на стисненому повітрі, який зараз ми вам покажемо, як він працює. І зараз пожежний рятувальник включиться в нього і покаже вам це. Значить, це спеціальна маска. Все перед тим, як ми заступаємо на чергування, все обов'язково перевіряється. Про безпеку дітлахам потрібно знати і пам'ятати завжди. Відтак, сьогодні в Ужгородському ліцеї номер 8 Ужгородської міської ради Закарпатської області для учнів провели урок безпеки. Сьогодні рятувальники доєднались до лялькового театру, який проводить в Ужгородській школі номер 8 свій спектакль. Спектакль незвичайний, він на протипожежну тематику, він вчить дітей, як бути обережними з вогнем, яких правил слід дотримуватися, аби не наразити себе на безпеки у побуті чи під час навчання. Рятувальники зазначають, більше уваги приділяють учням молодших класів, адже є випадки, коли зацікавленість дітей у пізнанні навколишнього світу може їм зашкодити. Щодо таких заходів, вони у нас з ляльковим театром проводяться вже на постійній основі. Ми проводили виставу на пожежну тематику на стадіоні. Тепер ми вже завітали до школи разом, будемо продовжувати і далі курсувати по Закарпатській області і в якомусь із навчальних закладів того чи іншого району. Проводити подібні вистави в комплексі з рятувальниками, з показом пожежної машини, адже дітям завжди цікаво, як працюють справжні герої без зброї. Хлопці та дівчатка уважно слухали застереження про можливі негативні наслідки у разі дитячих пустощів з вогнем та про правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Показали пожежний автомобіль, який знаходиться у нас на оснащенні, показали гідравлічний інструмент, бензоріз, пожежні рукава, стволи, колонки пожежні, як заправляється пожежний автомобіль, як правильно гасити пожежі. Дітям найбільше подобається подати воду, умовну пожежу потушити. То найцікаво їм. Робота у такому форматі буде проводитися і надалі, адже безпека дітей – це наша спільна відповідальність.